Назарій Назарович Яремчук народився 30 листопада 1951 року в селі Рівня, Вижницький район, Чернівецька область. Батько Назарій Танасович, а мати Марія Даріївна. Мав братів Степана, Богдана та сестру Катерину. Назарій народився четвертим і останнім, адже батьку Назарія на момент його народження було 64 роки. 1 вересня 1959 року Назарій пішов до школи у рідному селі.